Вбудовані функції Microsoft Excel. Що робити, коли треба поєднати текстові дані із різних стовпчиків Excel в одній клітині? Звичайно, це можна зробити вручну, копіюючи та вставляючи дані. Але набагато легше створити формулу, скориставшись функціями concat, scep або concatenate, зцепіть. Ці дві функції, concat і concatenate, виконують одну роботу. Поєднують текст із кількох діапазонів або рядків. Чому ж тоді їх дві? Справа в тому, що функція concat більш нова, і з часом вона, скоріш за все, повністю замінить стару функцію concatenate, яка потрібна для сумісності зі старими версіями Excel. Зараз можна користуватись обома функціями. Як вони працюють? Розглянемо приклад. У стовпчиках B, C та D, вони виділені різними відтінками жовтого кольору, знаходяться відповідно прізвище, ім'я та по батькові різних людей. Спробуємо об'єднати цю інформацію так, щоб дані кожної людини займали лише одну клітину. В блакитній клітині напишемо формулу. Знак рівняння, concat, в дужках, B3, пробіл, C3, пробіл, D3. Та натискаємо Enter. Протягуємо формулу вниз та дивимось на результат. Прізвище, ім'я та по батькові тепер знаходяться в одній клітині. Подивимось на синтаксис цієї формули. В нашому випадку вона прийняла 5 аргументів. Перший – B3 – посилання на клітину з прізвищем. Другий – пробіл в лапках – це пробіл між прізвищем та ім'ям. Третій – C3 – посилання на клітину з ім'ям. Четвертий – знову пробіл в лапках – пробіл між ім'ям та по батькові. І п'ятий – D3 – посилання на клітину по батькові. Функція concat поєднала ці дані та видала нам потрібний результат. Звичайно, в якості аргументів ми можемо використовувати посилання на групи клітин та будь-який набір символів. Але є й два обмеження. Перше. Функція не може прийняти більше 253 аргументів. І друге. Результат роботи не повинен перевищувати 32 767 символів. Якщо у вас російська версія інтерфейсу, то формула буде виглядати наступним чином. Знак рівняння, scep, в дужках англійською, B3, пробіл, C3, пробіл, D3. Якщо у вас залишились питання по роботі цієї функції, або взагалі по роботі з Excel, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також можете подивитись огляд інших функцій по роботі з рядками, посилання на які ви зараз бачите на вашому екрані. А на сьогодні усе. До нових зустрічей на моєму каналі.